Привіт, Кремінчино! Давно не бачилися. Давно не відчувала прохолоди весняного вечора з ароматом твоїх безмежних лісів. Давно не прогулювалася біля твоїх мальовничих озер. Давно не приїжджала до села, щоб зустрітися з найріднішими. Давно вдома на подвір'ї не гралася з собакою та котиками. Давно останній раз там обіймала бабусю. Уже не обійму, бо її забрала війна. Вона не пережила розтрощені будівлі, приліт міни у наш будинок і смерть рідного племінника. А ти маєш пережити, Кремінчино. Ти маєш витримати усе, що з тобою зараз роблять. Ти бачила, як трощили рубіжні. Ти чуєш плач Северодонецька. Бачиш понівечений Лисичанськ, Попасну, Привілля, Новодружиськ. Тільки не опускай руки. Повір, ми наведемо порядок, позбираємо уламки від снарядів і посадимо багато-багато квітів у центрі, щоб ти знову розцвіла, як раніше. Тільки вистій, бо ти сильна.